У нас есть документ. Его нужно оспорить. Оспорьте его, пожалуйста. Ну, значит, он действительно документ. На сегодняшний день. Это не наш документ, это документ администрации. И он должен быть оспорен. Либо он действительно, либо он не действительно. По-человечески. Разграничение. Нет, по-человечески. Заливаем и делаем нормальную защиту. Хорошо, сейчас мы работаем по-человечески или по закону? Давайте определяться. По санитарным нормам. Голова ОСББ «Мирний плюс» Сергій Сергієнко розповідає, у 2016 році, коли створювали об'єднання співвласників, отримали схему прибудинкової території. Цей майданчик був розташований там близько 30 років після того, як закрили мусоропроводні канали у всіх наших будинках, і той майданчик там стояв розташований, всіх все влаштовував. Ця схема була узгоджена на момент передачі будинку на баланс ОСББ в 16-му році. Якщо ви бачите, тут в 17-му році було узгоджено з одним з спеціалістів адміністрації, що на цьому місці має бути розташований контейнерний майданчик для вивозу ТВП. Адміністрацією району було прийнято рішення облаштувати поруч майданчик для сміттєвих баків будинків, у яких немає ОСББ. Роботи почали. Мешканці одного з будинків поскаржились на розташування занадто близько до будинку. А представниця адміністрації Інгульського району Гаяне Арутюнова запевняє, схема, яку має голова ОСББ, не дійсна. Договор є, додаток є. От тут рисується схема. У голови ОСББ цього договору немає. У нього непонятна, яка бумажка. Ми пропонуємо здвинути згідно правил благоустрою. Лише тільки на умовах правила, тільки користуючись правилам благоустрою. Правила благоустрою наголошують на те, що прилегла територія вважається по фасаду, ось фасад і санітарний розрив береться, а там теж по довжині до 25 метрів. Ну ось довжина їхня, вони вже вийшли в бік. Разом із представниками адміністрації мешканці будинків виміряли метраж до майданчику для сміття. Рішення так і не прийняли. Мешканці ОСББ «Мирний плюс» оголосили загальні збори, аби визначитись, куди пересунути майданчик, який вже почали робити. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.